Вітаю вас, дорогі друзі! Програма «Привітання музичний дарунок» стартує. Сьогодні, як і завжди, ми вітаємо наших краян із днем народження. Сьогодні на саме хрещення Господнє святкує свій 70-літній ювілей дуже авторитетний чоловік, мудрий і розсудливий Василь Дмитрович Вірста з села Пнів. Радість наповнює серця ваших рідних, адже як багато всього вже було. Скільки приємних, хороших моментів переживала вся родина разом. Ви – голова всього сімейства і завжди гідно подавали приклад для своїх дітей і онуків. І тому в такий святковий, світлий день родина хоче висловити вам свою вдячність, глибоку повагу і, звісно ж, любов. Прийміть теплі та щирі слова від дружини Галини, дочки Уляни, Ольги, Лідії, зятів Володимира, Василя, Михайла, внуків Ольги, Святослава, Олега, Олександра та Андрія, тещі Ганни, швагра Михайла з дружиною Оленою, брата Михайла, сестри Ганни зі своїми сім'ями, сватів і усієї родини. Нехай у 70 років здоров'я залишається міцним, а стан душі бадьорим. Нехай у сім'ї зберігається щастя і мир, хай у будинку завжди буде затишно і тепло. Нехай Господь береже вас від бід і негараздів, а добро і щастя будуть з вами постійно. Залишайтеся таким життєрадісним, розважливим і щирим. Много літ вам і вашій родині. У 70 розквітає життя, і душа, наче пташка, співає. І хоч у юність нема вороття, та у серці вона оживає. Хай у житті вашім завжди буде літо, а якщо осінь, то тепла й золота. Нехай у гості їдуть завжди діти, хай сміх і радість на подвір'ї не стиха. Нехай рясні дощі несуть для вас здоров'я, проміння сонячне цілує у вуста. Нехай онуки зігрівають вас любов'ю. Бажаємо довгого і щасливого життя. Палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні коло серця жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немови ж небі цвіт, життя малює збудні чудеса, Господь дарує много-много літ.
огонь.